Замок Річарда Левове серце таки відремонтують. Власники найвідомішого будинку в центрі Києва, якому виповнилося 111 років, отримали дозвіл на його реставрацію. Домовитися зі столичною владою про ремонт американський господар замку намагався ще з початку 2000-х. Загалом двері будівлі зачинені вже 30-річчя. Олександра Мітіна зазирнула всередину. Він здіймається над Андріївським узвозом. Сьогодні, як і 100-річчя тому. Так званий замок Річарда Левове серце – справжня фортеця. 2000-х бідного Річарда придбав заможний Юрій. Американський бізнесмен виходить з України, заплатив за будівлю місту 1 мільйон доларів у 2001-му. ТСН – 1+1.